Друзі, вітаю на магії рослин. Сьогодні роблю посадку дерев, ялівців, кущів. Ну, це буде не за один день, одразу вам скажу. Буде монтаж зйомки. Але що хочу цим відео вам показати? Якими я буду засобами користуватися, щоб рослини вкоренилися, щоб дати рослині поживні речовини, як для старту, так і для вкорінення. Буду все це робити, пояснювати за кадром. Ось таке відео. Прийшли саджанці декоративних яблунь. Рослини власноруч відбирала з розсадника, який відомий як рослини з бахмуту. Хотіла щось цікаве, їстівне та немаленьке, щоб довго не чекати, поки виростуть. У мене є ще бузок «Сенсація». Яблуні – закрита коренева система в контейнері, бузок – відкрита коренева система. І я саджанець залишила у розчині коренеутворення. Коріння розвинене, можна було не залишати у розчині коренеутворення, але рослині так буде легше вкоренитися. Тому за бажанням все ж таки застосовуйте розчин коренеутворення. Це український препарат, називається сізарин. Я його раджу, тому що дуже має потужний склад. Це і екстракт водоростей, і триходерма гриб. Всі препарати, які я буду показувати в цьому відео, можна придбати у мене в інтернет-магазині «Магія рослин». Як ми робимо посадкову яму? Вона за розміром повинна бути мінімально в 2 рази більше, ніж контейнер, в якому зростав саджанець, або в 2 рази більше земляної грудки, якщо це копана рослина. Чи потрібно змінювати ґрунт в посадковій ямі? Якщо він повністю відповідає вимогам рослини, не потрібно. Але не забувайте, що будь-яке коріння краще розвивається, коли ґрунт дренований і поживний. Гранульоване добрива «Осмокот» має пролонговану дію. Саме це 5-6 місяців. Поступово вивільняються поживні речовини, буде дерево вкорінюватися та якісно зростати. Це добрива підійде для всіх листопадних рослин, воно економить час садівникам. Розчесую корінці і якраз такий піщаний ґрунт, він потрапляє на добрива. Я роблю завжди так, щоб добрива не стикалося з корінням, щоб не було опіків. Тому завжди закривайте добрива тонким шаром ґрунту. Якщо коріння травмоване, то потрібно його зріз поновити. Все, світлий, залишаю. Чи потрібно проливати посадкову яму перед тим, як ми розміщуємо саджанець? Потрібно, якщо ґрунт сухий. В нас ґрунт вологий, плюс ще тут завдяки тому, що лежить агротканина, щільний ґрунт. Ми тут ходили постійно, тут робили цю ділянку декоративну, тому я не проливаю. Але зараз встановила саджанець, всі порожнечі я загрібаю, нагрібаю землю і тоді вже проливаю. Полив обов'язковий при посадці, тому що чим щільніше буде ґрунт до корінців, тим краще приживлюється рослина. Угу. І одразу дивлюся, потрібно мені відійти, як буде крона з різних боків виглядати. Буду проливати розчином стимулятор коріння плюс добрива. Яка температура води? Вона повинна бути не нижче плюс 10. Взагалі у мене, ну не тільки у мене, таке правило. Чим менше між температурою води і температурою повітря, тим краще для рослини. Не потрібно застосовувати крижану воду або гарячу, якщо ґрунт у вас не промерзлий. Тобто оптимально взагалі 15-20 градусів, щоб була вода. Окремо я розводжу добрива. Добрива корінь у мене. Більше фосфору 50 одиниць, азоту 12. Тобто різниця яка. Калію 6 одиниць. Радіфарм має у своєму складі калій. Тому все нормально, якщо тут
цьому добриві калія не буде так багато. Чи варто застосовувати попіл в посадкову яму? Це можна робити, але попіл не можна згнієм. Добрива у вигляді порошку дуже швидко розчинюються. Я раніше його не застосовувала, але можу сказати, що це десь близько до добрива «Мастер» від фірми «Валагро». Проливаю розчином дерево, а скільки ж потрібно цього розчину на один саджанець? Дехто вважає, що от скільки ґрунт вбирає в себе, стільки і проливайте. Приблизно це 7 літрів на саджанець, як у мене, двометровий. Корінці я присипала, а тепер дивіться, яка фішка. Це у мене і буде мульчею. Ґрунтопокривні рослини, очиток гідкий. Не всім він до вподоби, він гарнесенький, коли зелений, коли відквітне, ні. І я його ось так ділю руками та висаджую. Він буде зберігати вологу. Не саджаю одразу біля кореневої шийки, трохи відступаю. Агротканина я її з часом буду прибирати. Це зараз, щоб оцей бруд не розносився по всій ділянці. І все ж таки це захист від бур'янів. Потім, я так сподіваюся, буде все тут кора і ґрунтопокривні рослини. Бузок, сенсація. Саджанець був у розчині кореноутворення майже добу. Коріння розвинене, все нормально, можна кінчики трохи підрізати. За бажанням, вже дивлюся, паростки є. Ну, взагалі-то бузок дає поросль, то можна висаджувати з обмежувачем коріння. Я буду додавати у посадкову яму мікорізу, у мене є в сухому вигляді. Я покажу зараз посадку. Бузок успішно зростає в ґрунті, який дренований. Тут йде крапельна трубка. Буду додавати в нашу землю розпушувач, це пісок, це компост, якраз і підживлюю, і розпушую. Мікориза – це те, що створено природою. Це гриби, які працюють на корінцях рослини. А я додаю мікоризуючий препарат в сухому вигляді, завдяки чому збільшиться поглинаюча поверхня коренів і саджанець, і більше отримує води і поживних речовин. Але мікориза запрацює тільки у вологому ґрунті, і це повільний процес. Тому можна пролити саджанці розчином стимулятора коренеутворення, який буде більш ефективним саме в цей час, а вже через декілька місяців запрацює мікориза. У мене той самий розчин, в якому залишала саджанець. Достатньо 4 літри. Додаю ще ґрунтосуміш, потім вже замульчую, як зроблю всю посадку. Наступний висаджую – тис ягідний. Це хвойна вічнозелена рослина. Зростав тис у контейнері, закрита коренева система. Об'єм корінців в порівнянні з кроною немаленький. Корінці розвинені, тому можна не застосовувати якийсь стимулятор. Я раніше приготувала ґрунтосуміш, до садової землі додала торфосуміш, її кислотність 5-6 одиниць. На нашій ділянці кислотність ґрунту не така, вона більше 7, а тис зростає успішно на слабокислих ґрунтах, тому я змінюю ґрунт в посадковій ямі. Навесні хвойним не потрібно багато азоту, як листопадним рослинам. Тому мінеральні азотні добрива не використовую. І якщо смакот має формулу, де більше всього азоту, я також його не використовую для хвойних. А що додаю в посадкову яму? Так це мікоризуючий препарат. Тому що висаджую тис на сонячному місці, та із поливом невідомо як буде. А мікориза встигне запрацювати до липневої спеки. Можна мікоризуючий препарат застосовувати разом з триходермою, буде більш ефективна їх дія. І потім я поливаю вже рослину, мульчую.
Що ж покласти в посадкову яму? Варіацій багато, і це залежить від ґрунту, вимог рослини, стану кореневої системи, місця розміщення. І як саме ви будете доглядати за рослиною? Наскільки у вас є можливості приділити увагу своєму садочку? Хто має компостну купу, попіл? Ви це можете додавати в посадкову яму. Тільки враховуйте, що це органіка, яку рослина не одразу зможе засвоїти. Потрібно декілька місяців. Тому садівники використовують мінеральне добрива, які спрацюють швидко, ефективно. Їх вибір великий. Віддавайте перевагу комплексним добривам, де є в складі не тільки макроелементи, але й мікроелементи, такі як залізо, цинк, молібден та інші. Добрива пролонгованої дії, як осмокот, підійдуть для тих, хто цінує свій час. Їм важлив якісний зріст. Стимулятори коренеутворення не обов'язково використовувати, але вони дійсно творять дива. Можуть врятувати рослину, якщо травмоване коріння або мало часу до вкорінення. А якщо все з рослиною гаразд, але вам важливо, щоб вона і надалі під час стресових ситуацій мала сили вижити, то мікориза – варіант надійний, хоча процес не такий швидкий. Не забувайте про мульчування ґрунту. Хвойний опад, скошена трава, солома, шишки, кора різної фракції, як у мене – це те, що може дійсно допомогти як на етапі вкорінення, так і під час росту. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво, корисно, не забувайте вподобайку. До нових зустрічей на «Магії рослин».